Ми часто розповідаємо вам про догляд за тваринками, проте сьогодні ми вирішили поговорити і про пернатих, зокрема про папуг. І, звісно, що поруч зі мною Іван Іванович Лівіцький. Доброго ранку. Доброго ранку. Давайте розкажемо нашим глядачам, що потрібно знати перед тим, як завести папугу і, власне, як за ним доглядати. Покупка пташечки, особливо потребуються діти, да? Коли подивляться там мультики, де попугачки, да, пташечки говорять і дуже хочуть собі папушку для того, щоб говорити було з ким, да, і сміятися з цього. Тому що це дійсно кумедно, коли папуга відповідає тобі. Але ми повинні розуміти і забезпечити папугу для того, щоб він говорив і радував, і літав по квартирі і радував наше око. То повинні бути умови. Ну, якісь умови. Які саме умови потрібні для папуги? Це ж папуга, але не повинно бути протягів, не повинно бути кондиціонера. Це перше. Друге, це пташка, і ми всі пам'ятаємо, коли декілька там років назад було про пташиний грип і так далі. Да? Тобто є такі вони теж хвороби. Приносять хвороби. Так, вони являються переносчиками, можуть хворіти. І, звісно, є такі захворювання, як хвороба Ньюкасла, якими хворіють папуги, бо це є пернаті. От, хвороба Ньюкасла – це в народі її ще називають чума пташки, да? Як от у собак є чума собака, так само і у пташки. То, звісно, перше ми забезпечуємо умови. Це без продухів, це температура повинна бути в діапазоні до 22-25 градусів від 18, так? Тобто для того, щоб комфортно було пташці. Це повинна бути простора клітка, дивлячись, якого папугу ми беремо, чи це маленькі хвилясті, чи великі. Відповідно, повинна бути розміром клітка. Забезпечення повноцінної годівлі. Папуг ми годуємо чим? Зерном. Зернятками. Та, зернятками. От, звісно, ми повинні забезпечити обов'язково водичкою. І, відповідно, також дивитися за твариною по наборі ваги. От кажуть, от там собаки, коти поправляються, вони достатньо жирненькі. Дасте, чи може папуга стати жирненьким? Так, звісно, якщо його не випускати, літати по квартирі, то він також може стати жирненьким. І потім буде важко підніматися на повітря. Тому забезпечити пташку відповідною кліткою, умовами утримання, якісними кормами, плановими вакцинаціями та обробками пухопероїдів, бліг у папужок. Теж бувають блохи. Теж бувають блохи. Якщо ми беремо котів, наприклад, там є волосоїди, то пернатих у нас є пухопероїди. Тому контроль обов'язково, підшкірні кліщі так само є, контроль, обробка інсектокарацидними препаратами. Звісно, щоб профілактувати, потрібен пісочок для того, щоб папужка вичищала свої пір'ячка і радувала вас. Друзі, пам'ятайте, що як тваринки, так і пташечки – це не іграшки. Перш за все, ви повинні дбати про їхнє здоров'я, а потім вони будуть вас тішити.